Зима вже навідалась до деяких українських областей. Перший сніг побачили у столиці і в західних регіонах. Прогнози щодо зимової погоди істотно різняться. Українцям обіцяють то вкрай морозні місяці, то помірно теплу зиму. Натомість у відділі кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів Українського метеорологічного інституту стверджують, зима не буде винятковою за температурою чи опадами. Всього буде в межах норми, місцями температура опускатиметься на кілька градусів нижче. Однак сильних і тривалих морозів не очікується. У грудні на більшості території України температура коливатиметься в межах мінус 3-4 градусів. Похолодніше аж перед Новим роком, однак сама новорічна ніч буде теплою. У найближчі дні криворіжцям слід очікувати мокрого снігу з дощем. Це прогнози місцевих метеорологів. Припиняться опади вже до кінця тижня. 28 на 29 число будемо очікувати опади у вигляді дощу вночі завтра з мокрим снігом і можуть зберегтися опади ще вночі 30 листопада. А в день 30 листопада вже буде прояснятися. Початок зими буде теплим. Температура в день буде коливатися в межах 8-11 градусів тепла.